16 вбитих медійників і шокуючі дані Міжнародної федерації журналістів. Небезпечніше, ніж в Україні, працювати журналістом лише у Палестині та Сомалі. Таку статистику сьогодні озвучили у Верховній Раді. Там вперше за останніх 10 років провели парламентські слухання, присвячені безпеці роботи журналістів. Говорили і про окуповані частину Донбасу та Крим. На анексованому півострові із 2014 року зафіксовано понад 3,5 сотні випадків переслідувань медійників. А останнє джерело об'єктивної інформації – громадських журналістів. Там просто кидають за ґрати за звинуваченнями в тероризмі. Власне, більше подробиць про все це розкаже Вікторія Бойко. Зала парламенту заповнена, але на місцях нардепів – представники українських та закордонних ЗМІ, громадських організацій, дипломати. Загалом зареєструвалось понад 600 осіб. По черзі до трибуни Ради виходять журналісти і правозахисники. Кажуть, нині бути журналістом в Україні так само небезпечно, як, приміром, в Сомалі чи в Пакистані. Міжнародна федерація журналістів цього року через системну безкарність за атаки на журналістів навіть включила Україну до наступного переліку небезпечних країн – Філіппіни, Перу, Палестина і Сомалі – до списку країн, де не захищають журналістів. Майже 3 сотні випадків перешкоджання професійній діяльності журналістів лише за останні 10 місяців. З них 1,5 сотні – випадки фізичної агресії. Правоохоронні органи у більшості випадків реагують неохоче і мляво. Та й жодне вбивство журналістів за роки незалежності так до кінця і не розслідуване. Вбивство Вадима Комарова – це друге вбивство журналіста в Україні за останні 3 роки. Нагадаю, що вранці 20 липня 2016 року у центрі Києва в результаті підриву автомобіля загинув Павло Шеремет. Попри значний суспільний та міжнародний резонанс, справа про вбивство Павла Шеремета лишається нерозкритою. Правоохоронці доповіли про допити декількох тисяч свідків, здійснили подвірно-поквартирний обхід декількох кварталів, та результату немає. Не раз за кілька годин з трибуни Верховної Ради говорять про окупований Крим. 5 років тому звідти зникла свобода слова. Українські частоти зайняли російські пропагандистські радіо і телеканали, а всіх незгодних окупанти змусили виїхати з Криму. С начала 2014 года в Крыму развернулась масштабная кампания по искоренению независимых средств массовой информации. В рамках данной политики заблокирована трансляция украинских эфирных телеканалов и радио. Первокрымско-татарский телеканал АТР после нескольких обысков и колоссального давления со стороны российской власти был вынужден переехать на материковую часть Украины. Заблокирован доступ к многим интернет-ресурсам Лига.нет, Цензор.нет, События.инфо, АТР, КХА, Крымсос и так далее. Осужден украинский журналист Микола Семена, запрещен въезд основателю информагентства КХА Исмету Икселю, журналисткам Алене Савчук и Алине Смутко на 10 лет запретили въезд на территорию Крыма. Єдиним голосом України в Криму залишаються громадянські журналісти і блогери. Та їх окупанти огульно звинувачують у тероризмі і запроторюють за ґрати. Серед них Сервер Мустафаєв, Наріман Мемедімінов, Ремзі Бекіров. У стінах Верховної Ради вимагали від західних партнерів персональних санкцій проти всіх, хто переслідував та арештовував кримських журналістів і блогерів. Потрібно добиватися введення персональних санкцій від урядів демократичних країн проти осіб, які найбільш злісно порушували права журналістів в Криму. До Верховної Ради України ми закликаємо, і ми вже це просимо 5 років, прийняти закон про соціальний і правовий захист політв'язнів та їх родин. Частина цих політв'язнів, як я вже сказала, ув'язнені саме через свою журналістську діяльність. Я звертаюся до прокуратури Автономної Республіки Крим продовжувати всі можливі слідчі дії, відкривати кримінальні провадження для того, щоб ті люди, які вчиняли порушення прав людини, не залишалися безкарними і знали, що вони будуть одного дня покарані. У МВС визначено групу відповідальних за безпеку журналістів. Головний – заступник міністра Антон Геращенко. З завтрашнього дня зранку на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явиться спеціальний розділ «Злочини проти журналістів та хід їх розслідування», на якому буде об'єктивно висвітлюватися інформація по статистиці і по тому, на якій стадії розгляду знаходяться ці справи. Усі високопосадовці та представники силових структур в один голос заявляли, готові щільніше спілкуватися з представниками преси і готові звітувати про всю проведену роботу, розслідування і їх результати. Навіть щомісяця. Вікторія Бойко, Алі Карімов, Заман, АТР.